Чесно скажу, от якраз такі заходи, да, приємно відвідувати, бо ти розумієш, що ти спілкуєшся з людьми доброзичливими, людьми відкритими, щирими, взагалі по своїй суті, тому що сьогодні бути волонтером – це не просто, а я вважаю, що сьогодні волонтерський рух на Житомирщині, він, напевно, є одним із потужних в Україні, я навіть цьому переконаний. Я вважаю, дуже символічно є те, що саме оцей день волонтера ми відзначаємо в переддень Дня Збройних Сил України. Тому що ви, як ніхто, от в перші роки війни, скажімо, в перші місяці війни на Сході були і є, і залишаєтесь надійною підтримкою якраз наших воїнів. Зрозуміло, що волонтер – це не просто на сьогодні професія, да, це покликання, це стан душі, це люди, які вміють нести доброту, тепло у суспільство і підтримувати тих людей, які потребують підтримки. Я дякую вам за те, що на сьогодні ви не тільки підтримуєте військовослужбовців, які знаходяться в АТО, ви сьогодні підтримуєте їхні сім'ї, ви сьогодні займаєтеся з їхніми дітками, ви сьогодні підтримуєте матерів, які, на жаль, втратили сьогодні своїх синів у зоні АТО, ви підтримуєте людей похилого віку і всіх, хто цього потребує. Зрозуміло, що вам за це окрема шана і подяка. Волонтерський рух – це той рух, який працює на єдність нації, це той рух, який показує, якими повинні бути справжні люди, справжні патріоти цієї держави. Тому ще раз вас зі святом. Слава Україні! Героям слава!